Доброго дня, шановні дубенчани! Вас вітає Алла Семенюк у програмі «Дорогами рідного краю». Створюючи нову програму на дубенському телебаченні, нам дуже хотілося б, щоб ви краще знали свій край, більше познайомилися із архітектурними та історичними пам'ятками Дубенщини, перегорнули разом із нами сторінки літописів, дізналися про земляків, якими гордиться наша земля. Нелегкий час переживає наша країна, але неможливо поставити на коліна той народ, який уже піднявся з колін. Народ, який пам'ятає своїх предків, своє героїчне минуле. «Хто ми такі? Чиї сини?» – писав Тарас Шевченко. «Знати свій родовід, історію свого краю, міста, села. Саме так, можливо, ми зможемо покласти заслін тій бездуховності, яка насаджується масовою західною культурою та реаліями нашого життя. Наше древнє місто Дубно відсвяткувало свій 905-річний ювілей. Місто, яке пам'ятає Богдана Хмельницького, Івана Мазепу, Максима Кривоноса, Северина Наливайка. Місто, яке славилося контрактовими ярмарками, сімома монастирями. Не випадково доля привела на Дубенщину Іва Почаєвського, Мелетія Смитрицького, Григорія Сковороду, Тараса Шевченка та інших. А скільки всього може розповісти дубенська земля? Тут і Тараканівський форт, і Козацький редут, і джерело Святої Анни в Онишківцях, і центр визвольної боротьби УПА в селі Майдан. Про все це ми надіємось розповісти в наших програмах. Створюючи нову програму, ми надіємось залучати науковців, краєзнавців, всіх тих, кому не байдужа історія краю. Віримо, що наша програма зможе привернути увагу інвесторів, меценатів, які вкладали в кошти в реставрацію пам'яток минулого, в наші дороги, сервісне обслуговування. Адже Дубенщина – унікальний край, перлина Волинської землі. Хочеться бачити Дубенщину туристичним краєм, який би відвідували туристи і наповнювали місцевий бюджет. Сьогодні ми пропонуємо вам розповідь про святу гору Тростянецьку і Спряча, яку в народі називають Божа гора. В минулі віки ця гора була відома на Волині своєю чудодійністю. Тут на дереві липи з'являлася Божа матір, і тисячі прочан приходили сюди на молебні, зцілювалися від своїх недуг. Збереглися спогади Феодосія Липського, колишнього волосного писаря Семидубської волості Дубенського повіту, які дійшли до нас у вигляді книжки диякона Григорія Солов'я 1938 року видання. Давно люди балакають і кажуть, чому про таке святе місце ніде не пишеться. І дійсно, багато літ минуло, сотні тисяч людей перейшло, велика кількість священиків-проповідників побували і молилися на цій горі, але ніхто з них і не подумав написати, крім пана Липського. Щойно, коли в мене явилося бажання і був причудовий сон, щоб описати цю гору волею Божою і заходами настоятеля Тростянецької парафії, протоієрея Стефана Шедловського вдалося знайти стародавній рукопис, що зберігся в бібліотеці Тростянецької церкви, і описати, що потрібно. Хто знає далі про цю гору, нехай перекаже мені усно або напише. Все те буде надруковано в другій книжці. Я випускаю цю книжку не для якогось зарібку, ні. Я тут зарібку не хочу і не буду мати. А коли книжку розпродам, уділю частину з цих грошей украшенню місця чудес якимось пам'ятником. А поки що прохаю, купуйте цю книжечку, заохочуйте інших. Року Божого, 1938-го, отець диякон Григорій Соловей. Спогади про святу гору Тростянецьку і Спряча, коло Дубна на Волині з 1864-1876 років, записані волосним писарем бувшої Семидубської волості Дубенського повіту Феодосієм Липським. Описує Феодосій Липський. Коли я вступив волосним писарем в Семидубську волость, волосна поміщалась тоді в селі Злинець, коло Дубна,
період моєї служби спостерігав велике згромадження людей, що йшли без перестанку на Святу Гору Тростянецьку і Спряче. Все це мене сильно цікавило, і я питав у старожилів Тростянецької парафії і близьких околиць, котрі дещо знали про ту гору. Вони мені відповідали так. На цій горі в минулі роки з'являлася Божа Мати на дереві липи. Її бачили дві малолітні дівчини, що пасли худобу на тій горі. Бачили Божу Матір, одягнену в коштовну блискучу ризу. Вона їхала на осляті горою. В результаті цього залишився слід стопи на камені з південної сторони гори. Згадались такі важливі нотатки. Натхнення з'явилось у серці моєму. Спогади таких цікавих переказів про Святу Гору Тростянецьку, закритих таїнствами і ніде не улюднених. Я тим зворушив себе і старався з родиною моєю навістити цілющу гору вже через рік моєї служби в Семидубській волості. Ми за переказами старожилів і теперішніх людей, що зцілення відбувалися дуже давно, навіть багато віків назад. І вперше саме за Феодосія Липського, який був фундатором початку будівництва цього храму, сталося зцілення, коли його син, маючи 5 років, дуже тяжко захворів на параліч. І через деякий час, дізнавшися, що тут є така свята гора, і на якій відбувається зцілення, він переїхав своїми дітьми, своєю сім'єю сюди. І ось коли вони молилися до Божої Матері і обходжували цю гору святу, то зненацька вони побачили, що їхня дитина, яка зовсім не могла ходити, яку возили візку, встала і почала ходити і збирати квіточки весняні. З нагоди цього чуда він вирішив весь той матеріал, який він заготував собі на будівництво свого будинку, пожертвувати на цей храм. І з того часу тут виникла маленька капличка. Але дуже багато людей тисячами приходили сюди в надії на зцілення. І тому багато говорили, що було б добре, щоб сюди було прибудовано алтар. І ось в одного селянина Ігнатія Собчука в 1871 році був зцілений син, також від перелічу. І з нагоди цього він добудовує за 1200 золотих алтарну апсиду. Тоді храм було покрито бляхою і вміщено іконостас. Старожили Тростянецької парафії впровадили в добре діло мій щирий подвиг. Там відданий, що не більше як 60 літ минуло, як на тій горі ще існувало в цілісності дерево липа, і що так само не переставав народ йти на поклін і приносити туди офіри Богові, то перебуваючи тоді настоятель Тростянецької парафії, з якоїсь власної невідомої причини проганяв людей, що приходили на Святу Гору, і називав їх заблуклими овечками, звинувачував їх ідолопоклонстві. Як це не помогло, то настоятель наказав своєму паламареві Овсяницькому зрубати те дерево липу, а також знищити разом пожертвування. Паламар так і зробив. Зрубав і спалив липу, а також знищив разом пожертвування. Скоро після того настоятель Тростянецької парафії Паламар Овсяницький нагло помирали в один день, а про той смертний вирок розповсюдила свістка по цілій Волині. Народ став ще більше йти на поклін, нести пожертвування на місце чудес, на пеньок зрубаної липи. А Божа Мати після зрубання і спалення липи в останній раз з'явилась на осляті. Після того її ніхто не бачив на горі Тростянецькій. Її стали бачити за кордоном, Австрії, де знайшли такий напис. Вибрала я добре місце на Тростянецькій горі, але через недобрих людей мусила покинути на деякий час. А чуда Божі все-таки проявлялись далі. Так з тієї околиці, в селі Грядки у селянина Гната Собчука, зцілився його син Пилип, теж від паралічу, що свідчить пам'ять того Гнатом Собчуком принесена офіра, збудований ним пам'ятник хрест. На сьогоднішній день збереглися відомості про церкву на Божій горі в книзі Теодоровича «Історико-статистичне описання церквей і приходів Волинської єпархії» 1888 року. На горе Спряче церковь во имя святого благоверного великого князя Александра Невского, построенная в 1866 году на частное пожертвование в память освобождения крестьян от крепостной зависимости, а также спасение жизни государя-императора Александра II. Духовенство бувало на Святій Горі, відправляло молебні, акафісти та інші богослужіння. Особливі з них відбувалися щорічно.
у четвер на світлій неділі у Навський Великдень, на Вознесіння Господнє на апостолів Петра і Павла, Успіння Божої Матері, Престольне Олександра Невського, Різдво Божої Матері. На Навський Великдень на Святій Горі була найбільша відправа з давніх давен, збиралось до 4 тисяч людей. За часів радянської влади храм спочатку закрили, потім зруйнували, каплицю спалили. Дали мені такі дані, що цієї ночі будуть руйнувати вашу Божу Гору. Ну, я що, прийшов додому, розказав старостові, що така і така ситуація. Підходьте, люди мої, хай виходять на гору. Приходжу додому, ну, правда, дружині своїй розказав. Але ж вже, як добре смеркло на дворі, чую, заводиться той бульдозер і поїхав в сторону Божої Гори. Це було субота на неділю. Їдемо, значить, в неділю на базар з жінкою. Дивлюся, стоїть храм, значить, не зрушений. Я думаю, що це моя неправда. Значить, що вийшло, як вже потім дані мені поступили, що цей один бульдозер, він не міг виїхати, добратися на гору, наскільки була там заросла посадка груба і сніжний покрив, що він буксував і він не добрався. Значить, на другу ніч, це було з неділі на понеділок, взяли вони ще трусову лопату, ця бригада, котра займалася цим ділом. І виходжу я в понеділок на роботу, дивлюся, вже хрестів не видно. Ми зразу всі люди пішли на гору, дивимося, значить, вся церква вже поваляна, кроме остався один вовтар, якого вони не могли зрушити. В роки перебудови, 85-90 роки, за ініціативи Миколи Омельчука із його першої грошової пожертви, залуцькі парафіяни вирішили підняти з руїн храм Олександра Невського. На будівництво церкви давали пожертви люди з усієї округи – Стростянця, Семидуб, Грядок. 19 квітня 1990 року – День Воскресіння в святині на чудодійній горі Іспрячі. Іконостас у церкві Олександра Невського розписували художники Житомирської області, Новоград-Волинська, наш дубинський художник Микола Тимчак. Сьогодні церква Олександра Невського є парафіяльною церквою села Залужжя. На даний час в церкві іде ремонт за кошти парафіян. За розповідями жителів сіл Залужжя, Тростянця, їхню місцевість обминають стихії, страшні бурі. Кажуть, що захищає Божа Гора. Вірять у те, що Божа Матір є покровителькою краю. І до сьогодні зберігаються перекази про чудеса Божі, зцілення від недуг на Святій Горі. Старожили розповідають, що в селі Залужжя жила дуже віруюча жінка. Коли зруйнували храм на Божій Горі, вона все ходила на Святу Гору молитись. І одного разу їй явилась ікона Божої Матері, з боків якої горіли свічки. Дружині отця Григорія, коли ще була маленькою і нічого не чула про Божу Гору, приснився сон, в якому Пресвята Богородиця, як багато століть назад, їхала на осляті в коштовній ризі. Божу Гору відвідав монах з Одеси, якому приснився сон про це святе місце. Коли він приїхав, то побачив, що церква, капличка, камінь із стопою Божої Матері – все розміщене так, як йому приснилось у сні. Він ще говорив, що на Святій Горі обов'язково повинно бути джерело, адже там, де з'являється образ Пресвятої Богородиці, є джерельна вода. Закінчуючи розповідь про Божу Гору, слід сказати, що після зрубання липи Божа Матір в останній раз з'явилася на Осляті, і більше ніхто її не бачив на горі Тростянецькій. Та передаються з вуст в уста розповіді про Святу Гору. Не меркне пам'ять людська про чудеса Божі, і просимо ми у Пресвятої Богородиці захисту для всіх, миру і благодаті для України.